На Харківщині зростає захворюваність на коронавірус. Протягом минулої доби зареєстрували майже вдвічі більше випадків, ніж напередодні – 195. Це друге місце по країні після Києва. В облдержадміністрації коментують, у вересні регіон може перейти в іншу зону епіднебезпеки. Однією з причин є й те, що на свята мешканці порушували карантин. Ми залишаємо зеленій зоні по всіх розрахунках, якщо ми по всіх показниках, які є, по виявленню, по охопленню вакцинації, по госпіталізації і решта. Ми бачимо, що найближчим часом у нас не буде зміни зони, якщо буде це у вересні місяці по попередніх розрахунках. Тому ситуація сьогодні стабільна, контрольована, але певна динаміка на зростання захворюваності є. Чиновник додає, штам Дельта, як і раніше, офіційно не зареєстрований. Ми розуміємо, що я думаю, що він є. Що стосується тестових систем, сьогодні вони поступово мають з'явитися. Я думаю, що ми будемо мати ті тести, які дадуть змогу виявити Дельту. За словами Черняка, наразі на Харківщині є майже 3000 ліжок. Із них більше половини оснащені потоковим киснем. В реанімаційних відділеннях на сьогоднішній день знаходиться 46 хворих по всій госпітальній базі на території області. У регіоні зробили понад півмільйона щеплень. Другу дозу отримали майже 99 тисяч мешканців. Це 9% населення. Анна Шевченко та Микола Кузін. Медіагрупа «Об'єктив».